члени шкільного спортивного клубу «Атлант». Ми! Веселі та сильні. Ми! Звитяжні та розумні. Ми! Відверті та горді. Ми! Добрі та вільні. До проведення змагань олімпійські лелеченя готові. Наша команда називається «Люкс». Учасників олімпійського лелеченяти, я обіцяю, що ми будемо брати участь у цих змаганнях, поважаючи та дотримуючись правил, за якими вони будуть проводитися. Вісти на спортивному дусі ім'я слави спорту та честі нашим командам.